від офіційних осіб, раз по раз від журналістів, від тих людей, які мають вплив вже в медійному просторі, починають лунати вигуки про те, що ми будемо розправлятися з тими людьми, які відповідальні і які вже попали нам в руки. Власне, тому ми мусимо сказати про те, що в ніякому разі, ні за яких обставин, Україна і українці ніяким чином не будуть мститися військовополоненим. Тому що ми завжди дотримуємось міжнародного гуманітарного права, це наша прерогатива і це одна з основних речей, якими ми відрізняємося від держави-терориста, від Російської Федерації. Те, що стосується зйомок ударів, місць ударів. Будь ласка, зверніть увагу на те, що ми про це не втомимося казати. Ви всі помітили кількість фото, відео, які почали викладати наші співвітчизники, дніпровці, про те, що відбувається власне в тих місцях, де відбуваються удари. Варто зазначити, яким чином власне це відбувається. Маю на увазі самі удари. Спочатку відбувається вибір цілі, потім відбувається її дорозвідка. Після цього відбувається сам удар, і основна річ для того, хто це здійснює, це визначення результатів ударів. Ми маємо чинити супротив на кожному з цих етапів. Тому, будь ласочка, зверніть увагу на те, що ви викладаєте. Якщо вам кортить зняти, знімайте, але в ніякому разі не викладайте в режимі реального часу, в ніякому разі не викладайте в режимі того, що це може справити істотне не просто враження, а і чинити просто дебільші втрати, руйнування. Тому якщо вам дуже кортить це зробити, будь ласка, робіть це через добу. Щонайменше через добу викладайте ваші фото і, будь ласка, зверніть увагу на те, яким чином ви їх робите. Ні в якому разі не викладайте прив'язку до місцевості. Не викладайте будівлі, які знаходяться поруч. Якщо вам потрібно показати, ви хочете це показати, знімайте безпосередньо саме місце. Не показуйте пейзажі, не треба знімати, куди пішов дим, з якого боку. По ньому можна дуже багато чого визначити по цим фото.